15 днів катувань. Наступний матеріал про лікаря з Харківщини Володимира Рудоменка, який опинився у в'язниці окупантів. Зараз чоловік живе і працює у Косові. Про жахи, які довелося пережити в окупації, лікар розповів нашим колегам. Ми взагалі вирішили більше підтримувати зв'язок з Московською церквою, бути одним цілим, тому що націоналізм до доброго не приводить. Хорошого нічого не доводить. Володимир Рудоменко під прицілом камер окупантів розповідає про прихильність до Росії. До цього так званого інтерв'ю його готували кілька днів у катівні. Більш морально гнітили ночі, питають. Там, в питочній, питають людину. Крики такі моторошні доносяться до нас. Ми це чуємо. Людина не спить. По тому, як це заснути можна. Ти розумієш, що зараз відкриється камера, і тебе візьмуть слідуючо. Я перші там три дні я не їв, хоча там отак положки давали. А я їсти не міг, бо воно цей стан такий, ну це трудно передати словами. Після окупації першочергово росіяни у місцевих жителів відібрали бізнес, пригадує чоловік. Свої порядки почали встановлювати навіть у місцевих церквах. Разом з прихожанами Володимир спробував забрати хоча б якісь речі звідти. Але за це опинився у підвалі купінської поліції, який окупанти перетворили на катівню. Кажу, ладно, здання ви забрали. Кажу, додайте хоч стільці за наші гроші куплені, нам же віддайте. Абсурд ситуації, да? Не катете? Ти що, ще тут прийшов просити, та ти взагалі тут оборзів. Все, ну, я сам не ожидав. Мене кидають в в'язницю, де просто там жах, де одно перебування, це ад на землі. За що, не за що, за віру, що я стільці. Попросив стільці. У цьому пеклі лікар пробув 2 тижні. У камері, яка розрахована на 4, їх тримали удвічі більше. Загалом у тому підвалі незаконно отримували 150 людей. Чуємо там шашлики, всі жарять, нап'ються, тоді їм весілля хочеться. Вони відкривають камеру, вриваються в камеру, починають там строїть, лупцювати. Ну, просто так. Питали током, одягали противогаз, закривали отак, щоб дихати нічим було. Підпалив такий балончик, де тіло підсмажували, як жарений кабанчик. Звільнитися чоловіку вдалося, коли у наглядачів була перезмінка. Опісля в'язниці Володимир знову пішов на роботу до лікарні. Каже, часто до них привозили людей з тієї ж катівні, однак врятувати їх вдавалося рідко. Привозили в лікарню, вже агонірующий, це такий, що помирав. Бачив в нього сліди від пластикова, та, що зашморгується, і сліди тортури, навіть ожогів видно було. І ми навіть поначалу думали, що нам в лікарні їх привозять, який смисл, він умира, поховали б самі. Наші казали, це щоб залякати нас. Щоб потрапити у Косів, чоловіку з родиною довелося подолати шлях з Куп'янська до Росії, далі поїхати до Латвії, звідти до Німеччини і тільки тоді до України.